Аби забезпечити належну якість води, комунальне підприємство «Тернопільводоканал» кожних півроку проводить механічне очищення, промивання та дезінфекцію резервуарів. Воду у Тернопіль подають з підземних джерел. За своїми природніми властивостями вона має високий вміст заліза, яке при взаємодії з повітрям починає окислюватися і випадати у вигляді осаду буруватого кольору. Осад з часом експлуатації водопровідних споруд назбирується на днищах резервуарів на внутрішніх стінках труб. Відтак, пояснює директор Тернопільводоканалу Володимир Кузьма, ємності необхідно регулярно промивати. Не повинні споживачі відчувати проблем з якістю водопостачання. Проте, оскільки сам комплекс оцих споруд, мається на увазі резервуарів, мереж, систем переключення і так далі, є досить складним технологічним комплексом. І гарантувати на 100% те, що частина води з певним містом осаду не потрапить взагалі в систему, звичайно, що не береться ніхто. Ми робимо все для того, щоб тернополяни не відчули негативних наслідків цієї роботи. Водоканалівці попереджають, під час промивання резервуарів можливе локальне тимчасове погіршення якості питної води. Ми десь рекомендуємо тернополянам в випадку виявлення протягом цього періоду з 17 вересня по 10 жовтня локального погіршення якості води, десь з розумінням віднестися до ситуації, не вживати в такому випадку воду в питних цілях, її обов'язково перед цим відстоювати. Але в свою чергу ще раз хочу запевнити, що ми будемо робити все для того, щоб все ж таки негативних наслідків такої роботи тернополяни не відчули. Після очищення резервуарів водоканалівці промиватимуть мережі. Через це планують на один день повністю припинити водопостачання у Тернополі. Робитимуть це в другій половині жовтня, на початку листопада. Все залежить від старту опалювального сезону, погодних умов та готовності Тернопільводоканалу.